Євросоюз може відмовитися від розробки родовищ сланцевого газу. На вимогу екологів Болгарія стала другою після Франції країною, що заборонила використання методу гідравлічного розриву пласта для видобування нетрадиційного газу. В Україні ситуація протилежна. Усіх охочих агітують інвестувати у розробку. Сланцевий газ – топ-тема третьої щорічної конференції Адама Сміта «Український енергетичний форум». Цей ресурс може звільнити Україну від енергетичного ярма. Ось тільки грошей на новітні технології немає. Аби отримати закордонні інвестиції, в уряді вирішили спростити дозвільну систему. Здесь чітко прописані механізми отримання спеціальних розрішень іноземними інвесторами. Тепер міжнародна нефтегазова компанія не обов'язково учреждати дочірню компанію в Україні для подачі заявок на отримання спеціального розрішення. Обіцяють, що після підписання угоди зміни вітчизняних законів, які погіршуватимуть умови в Україні, сили не матимуть. Експерти кажуть, можновладці готові поступитися, аби здобути енергетичну незалежність. Для досягнення енергетичної безпеки потрібен розвиток новітніх технологій і додаткові інвестиції. За останні десятиліття з'явився новий революційний чинник – сланцевий газ, який змінив ситуацію не тільки на газовому ринку Сполучених Штатів, а й вплинув на ціноутворення для поставок блакитного палива у глобальних масштабах. У разі успішної реалізації проєктів із розробки сланцевого газу на Юзівському та Олеському родовищах, промисловий видобуток, імовірно, розпочнуть тільки за 4-5 років. Таксистів закликають вийти із тіні. У профільній асоціації кажуть, легально працюють 95% перевізників. А загалом їх в Україні 200-300 тисяч. За рік на цьому ринку обертається 20 мільярдів гривень. Тепер так звані «білі таксисти» пропонують в законі прописати право місцевих рад регулювати ринок таксомоторних перевезень, а за органами ДАІ закріпити функції контролю. У столиці легалізацію таких послуг навіть прописали у стратегії розвитку міста. Нині у Києві працює приблизно 14 тисяч перевізників, яких потрібно узаконити.